шановні сміляни. 26 березня, 10:25, стан справ в місті за добу. Доба прийшла у нас з тривогами, як зазвичай ми вже, я думаю, звикли. Хотів би звернутися перш за все до людей під час повітряної тривоги. Будь ласка, не звільняє ховатися в укриття. Ховайтеся в укриття. Вчора був інцидент, буквально повний дитячий майданчик. Не ігноруйте, будь ласка, ні себе, ні дітей. Ховайтеся в укриття. У нас наша охорона попереджена. Зокрема, якщо в центрі міста, це можна сховатися під виконком в підвальне приміщення або в підвальне приміщення Укртелекому, Укрпошти. Всі попереджені ці укриття постійно відчинені, і охорона пропускає в укриття. Тому, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, ховайтеся в укриття, тому що ми не знаємо, сьогодні в нас спокійно, тихо, мирно, а що буде наступна повітряна тривога, ми відповісти не можемо. Все в іншому у нас працює в штатному режимі. Було вчора багато звернень з приводу комендантської години, якщо спотя когось зустріти. Ми домовилися з комендантом службою ВСП про те, що якщо зустрічати спотяга при наявності квитків або в ту сторону, або в іншу, сьогодні ми всі користуємося смартфонами, ВСП зупиняє, перевіряє документи, і при наявності квитків, будь ласка, можна зустріти там чи родичів, чи знайомих спотяга навіть в комендантську годину. Інші рухи в комендантську годину заборонені. Відпочинок в паркових зонах, в лісосмугах, в лісопосадках. Вчора ми буквально оголосили і вийшов наказ військово-цивільної адміністрації про те, що заборонено відвідувати лісосмуги, посадки, які знаходяться за територією міста. Тому, будь ласка, хто має можливість і бажання відпочити, у нас є прекрасний нижній парк, верхній парк, дитячі майданчики, локації на території міста, будь ласка, відпочивайте. Звичайно, служби працюють по виявленню диверсійних груп, тому відпочивати за містом, смажити м'ясо, шашлики і все інше на сьогоднішній день заборонено. Тому звертайте на це увагу. Я традиційно хочу подякувати Збройним силам України, вони молодці, вони тримаються. Хочу подякувати смілянам відповідальним, які долучаються активно до прийому громадян тимчасово переселених. У нас уже на вчора наше управління соціального захисту прийняло 1033 заяви тимчасово переселених громадян, 381 особу ми зареєстрували, всі інші знаходяться на опрацюванні, і люди постійно до нас звертаються, ми максимально приділяємо увагу людям. Тому слава Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!